В ефірі інформаційний центр телеканалу «Відкритий». Мене звати Анна Грабанчук. Тема нашої прес-конференції наступна. Судовий прецедент Дніпропетровського окружного адмінсуду про реабілітацію жертв репресій. Сьогодні гостями нашої студії є Надія Буц, дочка жертви репресії, та Ксенія Онищенко, юристка правозахисної групи «Січ». Я вас вітаю. Пані Надія, вам слово, розкажіть свою історію. Я Буц Надія Іванівна. Народилась 18 жовтня 1953 року в станції Шира Ширинського району Хакаської автономної області Росії. За місцем проживання на спецпоселенні матері Муха Серафими Тарасовни, яка разом зі своїм сином 3 років 15 липня 49-го року була виселена з села Хлівчани Сокальського району Раворуського Львівської області за рішенням особливої наради при МДБ СРСР на спецпоселення в Красноярський край. З нею були також виселені моя бабуся 50 років, дві тітки 14 і 16 років, мою маму під час війни разом з другими українцями німці насильно забирали для роботи в Німеччині. Коли везли, то кормили, щоб довезти і щоб вони могли працювати. А коли везли на спецпоселення, то вагони були набиті так, що неможливо було навіть і присісти. Ну, в тих вагонах худобу возили. І коли на зупинці людей дуже багато було, не кормили нічим, і на зупинці відкривали ці двері і тільки мертвих викидали. І отак вони тиждень добиралися до місця призначення. На спецпоселенні були також німці, прибалти та репресовані інших національностей. 18 лютого 60-го року моя мама була звільнена на спецпоселення згідно указу Президіуму Верховного Совету СРСР без права повернення на місце проживання до виселення. Тільки тоді до цього часу в неї ніяких документів не було. І тільки після 60-го року їй видали паспорт. Ну, все одно вона нікуди не могла виїжджати. Тобто ваша матір – жертва репресій? Так, так. 17 квітня на підставі статті 3 закону УРСР 17 квітня 91-го року про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні моя мати була реабілітована. Я Буц Муха Надія Іванівна, згідно з закону Російської Федерації о реабілітації жертв політичних репресій від 18.10.91 року зі змінами, була визнана підданою політичним репресіям і згідно статті 1.1 вищеназваного закону була реабілітована як піддана репресіям, а не постраждала від репресій. В Україні статус дітей репресованих взагалі не був визначений, незважаючи на те, що указом президента Кучми Леоніда Кучма номер 307-201 від 14 травня 2001 року Кабінет міністрів за участю Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих пропонувалось розробити та подати в установчому порядку на розгляд Верховної Ради України пропозицію щодо внесення змін до закону України про реабілітацію жертв політичних репресій в Україні, передбачивши, зокрема, вивчення статусу колишніх малолітніх в'язнів та гарантії їх соціального захисту. Указом президента Ющенка номер 1088/205 від 11 липня 2005 року постановлено до 1 серпня 2005 року внести в установленому порядку на розгляд Верховної Ради України. Вибачте, я вас переб'ю. Давайте спробуємо, щоб ви своїми словами пояснили, в чому зараз ваші права обмежують. Ваша матір – це жертва репресій.
Так, і зараз вам надають право на реабілітацію. Чи в чому справа? Спробуйте своїми словами. Справа в тому, що коли я отримала оцю справку о реабілітації. Що це за справка? Розкажіть. Справка видана МВД Росії, Головне управління внутрішніх діл Красноярського краю. Видана на 17.01.2001 року. Номер 1797. Справка про вашу матір чи? Ні, це моя. Ваша. Моя особиста. Справка на те, що ви маєте право на... Що я, Муха Надежда Івановна, реабілітована. І от справка є. Закон прийняли оце в травні 18-го року. І я звернулася, ну, щоб мені видали посвідчення реабілітованого. Куди звернулась? Я звернулася до голови міської ради. Додала всі пакет документів, що я маю право на отримання посвідчення. Мені відмовили. Потім я, ну, 6 разів зверталася до міського голови. На яких підставах відмовили? А? На яких підставах відмовили? Чому? То в них немає, що я ще, інститут національної пам'яті не створений. От коли він буде створений, тоді... Потім ви подали в суд, правильно? Ні, ну... Давайте, все, от... власне, про юридичну складову вже Ксенія продовжить. Давайте, так. Пані Ксенія, потім, будь ласка, ще раз, в чому проблема? Так, президент, і да, поясню коротко щодо закону, про який говорила Надія Іванівна, то враховуючи те, що на території і України, і інших колишніх стран РСР, починаючи з 1917 і по 1919 року була політика терору, і мільйони людей були піддані репресіям за політичними, культурними, соціальними, релігійними мотивами, і вони були, як от маті Надії Іванівни, була виселена на спецпоселення у зв'язку з певними мотивами, як на той момент казалося, що вони суперечать культурним цінностям Радянського Союзу, тоталітарного режиму. Вона довгий час там проживала, і на спецпоселенні народилася Надія Іванівна. В 2001 році, коли отримувала довідку її мати за місцем її проживання, це Красноярський край, також отримали такі довідки і Надія Іванівна в Красноярському краї. Справка видана спеціальними органами Російської Федерації про те, що вона є особою реабілітованою. У 18-му році були внесені зміни до закону, який був прийнятий в 91-му році, який засуджував тоталітарний режим 17-91-го року, і в зв'язку з цим було прийнято закон про реабілітацію жертв політичних репресій. Але в 18-му році були внесені зміни, які надали можливість Надії Іванівні отримати посвідчення та пільги, які передбачені законодавством у зв'язку з даним посвідченням. Пільги і медичного характеру, і проїзд, і житлового характеру, пільги на житлово-комунальні, сплату житлово-комунальних послуг. Ну, там перелік цих пільг, на які вона має право. Вона зараз їх не отримує. Вона не отримує, ні. Так як в неї вже є статус реабілітованої, то вона звернулася до уповноважених органів, які надають посвідчення за місцем свого проживання. Це Кам'янська міська рада. Але їй було відмовлено. Спочатку було відмовлено у зв'язку з тим, що не було органу на місцях створено, який би видавав це посвідчення. Потім не було коштів в місцевому бюджеті. Коли ця система вся запрацювала і Надія Іванівна знову звернулася за отриманням посвідченням, їй було відмовлено, посилаючись на те, що вона за українським законодавством є дитина репресованої. А за українським законодавством діти репресованої особи не мають права на посвідчення і статус. Але є ще нормативний акт такий, прикінцеві положення до інших нормативних актів, ну це з юридичної точки зору, яким визначено, що довідки, справки, які видані в державах колишнього РСР до прийняття закону на території України, ну,
до 18-го року в такому виді, як він зараз працює, визнаються державними органами, і ці особи, яких було визнано реабілітованими, наприклад, як Надія Іванівна, вона за законом Російської Федерації була визнана реабілітованою, мають право на це посвідчення і на пільги, які закріплені за цим посвідченням. Надія Іванівна звернулася до Національної комісії з реабілітації. Це такий спеціальний орган в Україні, на якого покладені функції саме на цей орган встановлювати, чи є особа реабілітована, чи є особа пострадавша від репресій. То це спеціально уповноважений орган. Не на місцях, не голова міськради, ніхто не визначає статус особи. Саме це Національна комісія. Який був результат? І результат було тим, що так, Надія Іванівна є реабілітованою особою і має право і на посвідчення, і на пільги, які передбачені українським законодавством. Ви вже з цим документом потім звернулись до Кам'янської міської ради? Так, але вони нам не повірили. Вони самі звернулися до Національної комісії за роз'ясненням, де отримали відповідь таку саму. І вони в другий раз, коли звертались до Національної комісії, зазначають, а з нашої точки зору Надія Іванівна не має права, тому просимо пояснити ще правову вашу позицію і донести до нашого відома, чи дійсно Надія Іванівна має право на посвідчення і пільги. Тобто це нехтування своїми обов'язками, я вважаю, це порушення закону, перевищення повноважень, я впевнена, що за це повинен відповідати особа, яка... Ну, от на себе поклала обов'язок Національної комісії визначати особу, чи є вона реабілітована, чи ні. І в кінці всього вона все ж таки відмовили офіційно будь Надії Іванівні в отриманні посвідчення і в наданні їй пільг, які передбачені законодавством, не враховуючи не розпорядження вже Національної комісії, яке надійшло особисто департаменту, і зобов'язання їх видати посвідчення і надати пільги особі. Вони це не здійснили. І нічого нам не залишилося, як звернутися до суду, визнати дії до Дніпровського окружного адміністративного суду. Як давно? Скільки вже? Як давно? Ми звернулися, скажіть, літом, так? Да? Це в травні. В травні місяці. Я з Ксенією познайомилася, а 7-го квітня я вже подала вначалі заяву в суд. Літа ми подали заяву до суду, було розглянуто рішення, там, і ось у жовтні місяці вступило в законну силу рішення суду про те, що дійсно рішення департаменту управління соціального захисту було неправомірним. І зобов'язали їх вчинити дії, а саме видати посвідчення будь Надії Іванівні та надати пільги, передбачені законодавством. На зараз вже Надія Іванівна має посвідчення, і наступний наш крок, ми все ж таки будемо позиватися знову до суду про компенсацію матеріальних збитків, які завдали у зв'язку з неправомірними діями. Це передбачено законодавством, і мені дуже хочеться, щоб особи відповіли за такі свої вчинки, бо я впевнена, це не поодинокий випадок взагалі-то. Можливо, і щоб люди знали, вони що захотіла, таке або не захотіли видавати посвідчення. Це так. Схоже на якийсь просто, я не можу підібрати слів, нехтування справді. Нехтування своїми обов'язками, нехтуванням законом. У них же є чіткий регламент, чітке законодавство, кому видавати, кому ні. В них навіть, розумієте, вони не наділені функцією визнавати особу реабілітованою чи ні. В нас єдиний національний орган, який в Києві знаходиться при виконавчій владі, який визначає саме. І декілька разів цей спеціалізований орган надав відповідь і чітку роз'яснення, що Надія Іванівна має право на ці пільги, має право на посвідчення. Проте орган, який не уповноважений, він тільки уповноважений здійснювати видачу посвідчення. Він наділив себе функціями вирішувати судьби людей. Власне, пані Надії, пощастило, що ви її так інтереси захищаєте. А скільки таких ще є дітей жертв репресій? Ну, хто, власне, має
Ви знаєте, до цього випадку я в реєстрі судовому не зустрічала от саме з такими моментами, щоб наявні підстави видати посвідчення особи, яка є вже репресованою, і видати посвідчення і наділити її пільгами, немає. Тому Кам'янська міська рада і в особі департаменту Кам'янської міської ради, вони нововідкривачі щодо порушення прав людини в цьому напрямку. І я хочу сподіватися, що це буде перший і останній випадок. Пані Надія, чи встигли ви вже скористатися своїм посвідченням? Так, я вже 4 рази приїхала безкоштовно на маршрутки в місті Кам'янському. І в трамваї я і так їздю по пенсійному. Ага. Так що вже... Як тепер зміниться ваше життя? Я ще хочу додати, що до цього статусу є ще норма, місцева норма, регіональна норма, будемо сказати, яка передбачає щомісячну виплату грошової допомоги реабілітованим особам. Тобто з 18-го року Надія Іванівна втратила певну суму у зв'язку з тим, що її постійно відмовляли. І саме це мають компенсувати так, їй тепер? Так, саме ця сума... Ціна позову, будемо так казати, яку повинні компенсувати. Тобто це не маленький такий. Пані Надія, ви, власне, як приклад, так, от наразі, як треба боротися за свої права. Якщо можна, зверніться до інших, так, пенсіонерів, які теж мають право на пільги, але, наприклад, не так от у них є так багато сили, як у вас, боротися. Що б ви їм порадили? Зверніться, будь ласка. Я б хотіла порадити добиватися, якщо людина знає, що у неї є пільги, є документи або довідка, така, як, наприклад, в мене, то хай не складають руки і тільки самі можуть добитися, так от, як я добилася. Я не тільки в Кам'янське зверталася, я зверталася і до губернатора, і на 1545. Урядова гаряча лінія Кабміну. Ну і кругом вони відправляють, розберіться на місці, а в Дніпро відправляють, а ті опять до тих же, хто мені відмовляє. Так що це було замкнуте коло. Що, все одно я надіялася, що такі моя. Я доб'юся цього. Да. Я дуже вдячна Дрімлюгі Івану Євгенійовичу. Це він мені направив, щоб я звернулася в Січ. І я дуже-дуже вдячна, дай Бог здоров'я Ксенії і всій її команді, що дійсно вони дуже грамотні, талановиті, і якби такі люди були в Верховній Раді. Мабуть, щось на краще би точно помінялося. Дякую вам за вашу думку, Ксенія. Дякую вам. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Надія Буц, дочка жертви репресій, та Ксенія Онищенко, юристка правозахисної групи «Січ». Говорили про судовий прецедент в Дніпропетровському окружному адміністративному суді, так, про реабілітацію жертв репресій. Мене звати Анна Горбанчук. Побачимося завтра.